Селфі – добре, а з котом – ще краще. Фотофлешмоб до Міжнародного дня котів ініціював музей мистецтв у Кропивницькому. Відвідувачам музейники пропонують зробити селфі на фоні картини з котиками. Потім світлину треба завантажити в соцмережі, позначивши її хештегом музею. За тиждень серед усіх селфі музейники беруть найкреативніше, а його власника потішать брендованими буклетами музею. Організатори стверджують, такий спосіб хочуть пробудити в людей інтерес до мистецтва. Самі ж відвідувачі селфі з котами вважають гарним антидепресантом. Всі ж знають, що котики – це просто найкращі створіннячка, наймиліші, найпухнастіші, які тільки є на нашій планеті. Вони і мають такі заспокійливі, знаєте, властивості. Тому що коли ти бачиш котика у себе ж стрічці, просто одразу посміхаєшся. Тому що як можна не посміхатися, коли бачиш таке вели створіннячко. Дуже-дуже багато таких світлин отримують саме найбільше лавків, як не дивно. Так що фотографуйтеся з котиками сьогодні, з картинами, своїми пухнастими улюбленицями, виставляйте в соцмережі, вітайте їх цим прекрасним днем.